28 січня у Кропивницькому провели акцію на підтримку військовополонених. Захід під назвою «Не мовчи, полон вбиває» організували родини полонених. Автопробіг почали збирати біля АЗС «Око» на Лісопарковій, звідки учасники попрямували до епіцентру. Кінцевою точкою пробігу стала центральна площа міста. Є таке горе, що нас об'єднало горе, наша біда. Працюю на те, щоб наше суспільство не забувало про наших полонених воїнів, що вони досі знаходяться у полоні, що їх катують. Факт тому є Оленівка, ви всі бачили, що там трапилось. Тому ми об'єднуємося і проводимо таким чином акції, щоб нагадати черговий раз про наших полонених, щоб про них не забували. Нагадати всьому світу, всьому суспільству про те, що вони досі в полоні, їх катують. Колона з авто налічувала майже півсотні машин. Попри холод, захід зібрав декілька сотень мітингувальників. Одна з них – пані Оксана розповіла, чому вона вирішила доєднатися до події на підтримку військовополонених. Обов'язок кожного пам'ятати про те, що робили і роблять до зараз, наші військові, і підтримувати їх. Людям, які дивитимуться цей сюжет, я б хотіла попросити не забувати, що в нас в країні війна. Війна жорстока, кровопролитна, і, на жаль, вона ще скоро не закінчиться, це всі розуміють. І я б хотіла звернутися до всіх, допомагайте. Звернутися до чоловіків, які з якихось причин бояться, не бійтеся. Бояться всі, і всім страшно. І ті, хто на фронті, вони теж бояться. Як казали багато моїх знайомих військових, не боїться лише дурень. Тому ми маємо захищати кожен на своєму фронті нашу країну.